Два нових ковід-сертифікати з'являться в Україні. Документи видаватимуть дітям та тим, хто перехворів на ковід і має антитіла. Два нових препарати від ковіду схвалили для використання в ЄС. Ліки створено на основі моноклональних антитіл. Нове серце – старе життя. В яких умовах повинні жити пацієнти після трансплантації і в яких живуть реально, розкажемо у випуску. Добрий вечір, у ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня у студії Олексій Фадєєв. На білоруську-польському кордоні нові провокації. Міграційна криза на порядку денному Радбезу ООН. Turkish Airlines не перевозитиме громадян Ємену, Іраку і Сирії за винятком тих, хто має дипломатичні паспорти. На сайті білоруської компанії «Белавія» теж з'явилося відповідне оголошення. Про ситуацію на східному рубежі ЄС розкажуть мої колеги. Новий день і нова провокація. Ранок на білорусько-польському кордоні почався з його штурму. Група біженців прорвала огорожу на пункті Кузниця і перейшла на територію Євросоюзу. Мігрантів одразу затримали польські прикордонники. Спроби прорвати рубіж фіксували і вночі. Польська поліція повідомляє, білоруські силовики намагалися проштовхнути через огорожу з колючого дроту групу жінок і дітей. Сьогодні ж Міністерство оборони Польщі оприлюднило кадри, зроблені за допомогою тепловізорів. На них добре видно, як біля лінії кордону постійно рухаються групи людей. Ідіть в Білорусь! Уночі на кордон приїжджав і президент Польщі, щоб подякувати оборонцям рубежу за роботу. Хочу запевнити, що ми з вами і будемо поруч, щоб не сталося. І так буде завжди. Тим часом Туреччина заборонила усім авіакомпаніям, які виконують рейси з аеропортів країни, перевозити потенційних біженців. Відсьогодні перевізникам заборонено продавати квитки до Мінська громадянам Іраку, Сирії та Ємену. І, звісно, брати їх на борт. Правила стосуються і білоруської компанії «Белавія». Кризу на кордоні обговорили і на Радбезі ООН. Термінове засідання скликали з ініціативи Естонії, Франції та Ірландії. Ми чинні члени ЄС у Раді безпеки – Естонія, Франція та Ірландія, до яких сьогодні приєдналися члени Ради безпеки – Норвегія, Велика Британія та Сполучені Штати, а також новий член Ради безпеки – Албанія. Засуджуємо організовану інструменталізацію людей, чиї життя та добробут були поставлені під загрозу в політичних цілях Білорусі, мета якої – дестабілізація сусідніх країн та зовнішнього кордону ЄС. Сьогодні ж влада Естонії повідомила, вона починає зміцнювати східний кордон на випадок, якщо біженці з Білорусі прориватимуться до ЄС через Росію. Тетяна Логунова, новини, телеканал «Інтер». Україна зміцнила кордон з Білоруссю, заявив глава МЗС України Дмитро Кулеба. За його словами, у Києві тепер, цитую, «працюють над мінімізацією енергетичних ризиків, які може спровокувати міграційна криза». Нагадаю, на кордони з Білоруссю додатково відправлять понад 8 тисяч силовиків. Кордон захищатимуть 3 тисячі військовослужбовців Держприкордонслужби, 3,5 тисячі бійців Нацгвардії, 2 тисячі працівників Нацполіції. До навчання з захисту рубежів залучать загони територіальної оборони. Чергуватиме також авіація МВС. Одного українського військовика поранено на сході країни. Боєць у лікарні в задовільному стані, повідомили у штабі. Минулої доби кількість ворожих атак зросла. Зафіксували 13 обстрілів. Противник застосував заборонену зброю. Із мінометів 120-го калібру та з важкої артилерії обстріляв українські позиції поблизу Мар'їнки, Новозванівки та Кримського. А неподалік від Троїцького та Широкиного із гранатометів та стрілецької зброї. В районі Зайцевого ворог задіяв безпілотник, скинув осколкові заряди ВОГ-17.
Міністр оборони України Олексій Резніков перебуває з робочою поїздкою на передовій. Разом із головнокомандувачем Збройних сил Валерієм Залужним сьогодні вони в районі проведення операції об'єднаних сил. Резніков, для якого це перший візит на посаді міністра оборони, знайомиться зі станом справ у військових підрозділах та на фронті загалом. Глава оборонного відомства подякував українським військовикам за службу, найкращих армійців нагородив вогнепальною зброєю. Турагенції та друкарні, які заробляли на мільйони на підробці ковід-документів, протягом доби викрила СБУ. Три масштабні схеми діяли у Києві, Харкові та Івано-Франківську. За даними слідства, ділки виготовляли фейкові довідки про негативні ПЛР-тести та ковід-сертифікати. Для візуальної достовірності наносили на них QR-коди, які переводили на фіктивні сайти медичних закладів. Вартість фейкового ПЛР-тесту становила від 500 до 750 гривень, а сертифіката про вакцинацію – 4,5 тисячі. Два нові типи справжніх ковід-сертифікатів про одужання та дитячий з'являться в Україні. Про це заявила заступниця голови МОЗ Марія Карчевич. За її словами, сертифікат про одужання зможуть отримати ті, кому лікар встановив діагноз та вніс його до електронної системи охорони здоров'я. Термін дії нового документа – 90 діб від діагнозування плюс 15 діб лікування. Дитячий ковід-сертифікат дадуть, якщо дитина отримала мінімум одну дозу вакцини. Прищепити можна дитину від 12 років і лише препаратом Pfizer. Ну, загалом за добу в Україні зафіксовано понад 24 тисячі випадків коронавірусу, 750 пацієнтів померли, майже 22 тисячі одужали. Найбільше інфікувань на Дніпропетровщині, Одещині та в Києві, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Контроль за дотриманням карантину в умовах червоної зони посилюють у Києві. Відповідне рішення ухвалив штаб із ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Відтепер кількість контролерів збільшиться до 4 у кожному районі міста. До робочих груп залучать посадовців районних держадміністрацій, столичних управлінь Держпродспоживслужби та Нацполіції, а також муніципальну охорону. Штрафи за порушення карантину від 17 до 170 тисяч гривень. Від сьогодні на Черкащині набули чинності обмеження червоної зони. Тепер жителям області без сертифікатів про повну вакцинацію в непродуктові магазини, заклади харчування, громадський транспорт чи кінотеатр зась. А перевіряти дотримання правил сьогодні у рейд вийшли представники поліції та Держпродспоживслужби. Ну а з ними і наша знімальна група. Такі черги на вакцинацію в торговельному центрі шикуються вже майже тиждень. А все через очікуване запровадження на Черкащині червоної зони. І ось цей день настав. До ТРЦ вирушили працівники поліції та Держпродспоживслужби. Першим перевіряють магазин одягу. Його директорка запевняє, із документами все гаразд. Невакцинованих відвідувачів не пускають, а персонал сьогодні пройшов тестування, бо дія не відкривалася. Ми були вимушені визнати лабораторію, нам компанія все організовує. Ми зробили тести, наразі працюємо, всім забезпечені. У полі зору перевіряльників, кав'ярні, кінотеатри, непродуктові магазини. Сертифікати вимагають не тільки в продавців, а й у відвідувачів. Юлія зробила лише першу дозу щеплення, тому в магазин їй зась. На закупи відправила сина. Але дитина до 18 років може зайти купити собі курточку. За законом, без повної імунізації можна відвідувати тільки продуктові магазини, аптеки і крамниці засобів зв'язку. Ця дівчина купує телефон у магазині побутової техніки, але сертифіката немає. А що ви зараз купуєте? Телефон. В принципі, питань нема, це засіб зв'язку, але на майбутнє, якщо, наприклад, ви купували побутову техніку, то вам потрібен був би цей сертифікат. Щоправда, у цьому маркеті на вході відвідувачів не перевіряють. Постанову Кабміну директор трактує по-своєму. Оскільки в магазині є засоби зв'язку, обмеження на нього не поширюються. Подивіться, скільки засобів зв'язку в магазині. Телевізори – засоби зв'язку, ноутбуки, смартфони, монітори, принтери – це засоби друкування. Дивіться, скільки вони площі займають. А ось у працівниці цього острівця краси явні проблеми. Ледве побачила інспекторів, одразу підхопилася зачиняти свій міні-салон. Да, не хочу показувати сертифікати про вакцинацію або негативні тести. Чи вважаю, що це конфіденційна інформація.
Якби це була окрема перукарня чи салон краси, пояснюють у Держпродспоживслужбі, претензій не було б. Такі заклади не підпадають під обмеження. Але цей острівець працює в ТРЦ і має правил дотримуватись. Салонам краси і перукарням на них не розповсюджуються ці обмежувальні протиепідемічні заходи. На перший раз порушники карантинного режиму відбулися попередженнями, але рейди проводитимуть щодня і надалі несумлінних підприємців штрафуватимуть. Артем Антоненко, Станіслав Кохарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер, Черкаси. І далі історія із не зовсім щасливим кінцем. Після 15-річної перерви уже другий рік українська трансплантація серця набирає обертів. Торік пересадили 8 сердець, за першу половину цього року – 11. Більшість цих історій відомі – герої, лікарі та вдячні пацієнти. Але як після виходу з лікарень живуть люди, в чиїх грудях б'ється нове серце, розкаже Ксенія Барвіненко. Їхні історії почались однаково. У мене почались задишки. Я приїхав сюди на обстеження. Після обстеження сказали, що потрібна трансплантація. І однаково продовжились. А в жовтні 26 числа зробили операцію. Миколу і Володимира, пацієнтів інституту Амосова, відділяє стіна. Їхні палати в спеціальному стерильному боксі. Їм необхідні особливі умови. Має бути більш стерильні умови. Так відбувається їхня реабілітація після трансплантації, які провели майже місяць тому. У обох у грудях нові серця, у обох схоже майбутнє. Вони все життя будуть знаходитися на імуносупресивній терапії, щоб не було відторгнення цього. Ці препарати вони приймаються погодинно, вони приймаються вчасно і в потрібному дозуванні. Дозування може змінюватися протягом життя. Таке життя в кожного пацієнта після пересадки серця. Місяць вони перебувають у лікарні, за ними стежать медики. Потім – додому. І тут найскладніше, адже реабілітація має продовжуватися і після лікарняних палат, у спеціальних центрах. У всьому світі ці пацієнти від 21, знаходяться в стаціонарі 21-30 днів. І після цього їх переводять в реабілітаційні центри. У нас, на жаль, на сьогоднішній день немає. В інституті Амосова хочуть створити такий центр реабілітації. Зараз там будують новий корпус. Туди переведуть певні відділення. Тож, коли у старій будівлі буде вільніше, частину приміщень переобладнають. Вони мають бути обмеженими. Бажано, щоб не було ніяких інфекцій, тому що у них подавлений імунітет. Особистий. А доки спеццентрів немає, пацієнтам радять самостійно берегти здоров'я. Перші півроку не послуговуватися громадським транспортом та уникати скупчень людей, особливо зараз, у розпал епідемії ковіду. Хоча всі вони, як і лікарі, провакциновані, бо імунізація – обов'язкова умова, щоб записатися в чергу на пересадку. За рік щеплення необхідно повторити. Протипоказане введення живих вакцин. Вакцини від коронавірусу, вони є МРНК, вони є векторними, тобто їм буде безпечно вводити ці вакцини. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко. Новини, телеканал Інтер. Двоє підлітків, яких напередодні у Харкові збив на переході позашляховик, у стабільному середньоважкому стані. А затриманий водій уже мав проблеми із законом. Нагадаю, напередодні ввечері Харків вразили кадри, та й всю країну вразили кадри ДТП, в якій позашляховик Land Cruiser не зупинився на червоний сигнал світлофора і буквально зніс двох дітей, які переходили дорогу зеброю. Ці кадри вкотре сколихнули країну. Позашляховик вилітає на перехресті і зносить пішоходів. Двоє підлітків народилися в сорочці, бо після такого лишилися живі. Сьогодні вже відомо, що це учні паралельних класів однієї школи. Обом по 13. Вони поверталися додому. Хлопця Олександра позашляховик ударом відкинув у бік. Дівчинку Дар'ю ленд-крузер протягнув під бампером ще кілька метрів. Теперішній час стан дівчинки задовільний. Закрита черепно-мозкова травма. Струс головного мозку, забійна рана потиличної області. Хлопчик, закрита черепно-мозкова травма. Струс головного мозку, забої грудної клітини, забої та ссадна м'яких тканей лівого передпліччя. У теперішній час стан дитини середнього ступеню важкості. Водія позашляховика затримали. Його імені правоохоронці не називають. Відомо лише, йому 34 роки, живе поруч із місцем ДТП у центрі Харкова, безробітній. До цього випадку вже мав проблеми із законом.
Він був в цьому році засуджений за крадіжку фотоапарата до 3 років позбавлення волі з умовним строком на 1 рік. Він притягався буквально місяць тому до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху щодо ДТП з безпостраждалих. Та цього разу постраждалі є. Водій навіть не гальмував перед пішохідним переходом і їхав на червоне світло. Він каже про те, що це трагічна ситуація трапилась через те, що він задивився на мобільний телефон під час керування автомобілем. На місці поліція з'ясувала, водій не був п'яним, але все-таки був у стані наркотичного сп'яніння під впливом метадону. Це показали результати наркологічної експертизи. Максимум, що загрожує за ДТП з постраждалими – 8 років ув'язнення. Сюди можуть додати і попередній умовний термін. Прокуратура вимагатиме і службового розслідування в поліції. Чи справді на 102 надходив дзвінок попередження, що містом пересувається водій у неадекватному стані. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини, телеканал «Інтер», Харків. Продовжуємо випуск. Міжнародний валютний фонд визначиться з траншем для України 22 листопада. Про це йдеться на сайті МВФ. Київ може розраховувати на щонайменше 700 мільйонів доларів США. Як зазначили в НБУ, отримати цю фінансову допомогу вдасться до кінця року. Більше економічних новин в огляді від Кирила Воронка. В Україні бракує питної води хорошої якості. Про це повідомила голова Держпродспоживслужби Владислава Магалецька. За її словами, зараз діють застарілі вимоги до якості води. У санітарних нормах і правилах України немає 23 показників безпечності, які прописані у відповідних директивах ЄС. Аналітики підрахували, за запасами води світ Україну бачить у червоній зоні. У рейтингу наша країна на 125-му місці між Чадом і Суданом. Приміром, запасів води в нашій державі у 20-ро менше, ніж у Швеції. Окрім цього, останнім часом на більшій території країни істотно впав рівень ґрунтових вод, тому деякі колодязі і свердловини попересихали. Перший військовий літак для Збройних сил України майже готовий. Як зазначили в держпідприємстві «Антонов», портфель замовлень на будівництво Ан-178 повний. Тож перший випробувальний політ очікують вже навесні 2022-го. Згідно з меморандумом, укладеним із Міноборони, держкомпанія має побудувати для потреб Збройних сил України 3 близькомагістральних транспортних літаки з турбореактивними двигунами до 2024 року. У Туреччині випускатимуть безпілотні літаки з українськими двигунами. Державне підприємство «Івченко Прогрес» і турецька компанія підписали угоду про співпрацю. За документом, Україна постачатиме турбореактивний двигун із форсажною камерою. Уперше продемонстрували спільну розробку на виставці авіаційної та аерокосмічної техніки у Стамбулі. Наразі Туреччина є одним із найпотужніших виробників безпілотних літальних апаратів. А Україна 6-та в світі, де забезпечують повний цикл виробництва двигунів. Кирило Воронко, новини, телеканал «Інтер». Замерзати у власних квартирах, коли по всій країні розпочався опалювальний сезон, довелося жителям однієї зі столичних багатоповерхівок. Свідомі мешканці створили об'єднання співвласників багатоквартирного будинку та вирішили самостійно навести лад. Проте не склалося. Теплопостачальна компанія відмовилася подавати тепло до осель. Киянка Анна кутає дітей, бо вже другий тиждень холодні батареї. Вона щомісяця перевіряє покази лічильників та платить за комірне. Однак перед початком опалювального сезону теплопостачальна організація повідомила, жителі будинку заборгували за теплу воду 1,5 мільйона гривень. Відтак тепла не буде. Я захворіла, діти захворіли. Завжди приходилось дуже тепло одягатися, навіть вдома. Навіть інколи на вулиці нам було тепліше, ніж вдома. Бухгалтер об'єднаного кооперативу пояснює, більшість власників квартир сплачували у спільну касу за домашніми лічильниками. По тарифу, який діє у столиці, 97-89 гривень за кубометр. Проте енергопідприємство нарахувало об'єм зігрітої води втричі більший за спожитий. «Київтеплоенерго надавала послуги по навантаженню. Для мешканців будинку це вилилося у вартість одного кубометра гарячої води близько 300-400 гривень, починаючи з 2018 року. Надати постачальнику відомості з власного будинкового лічильника та довести, скільки саме гуртом спожили теплої води, мешканці не можуть, бо встановлення лічильників на гарячу воду у теплопунктах не передбачено. Аби домогтися справедливого тарифу, вони десятки разів зверталися до постачальника. Проте там продовжують рахувати, як за велику фірму. Я не можу на сьогодні прокоментувати, яким чином
здійснюється розподіл. Контрагентом виступає не співвласники квартир в будинку, а безпосередньо об'єднання співвласників. В цьому випадку це житлово-будівельний кооператив. Після того, як наша знімальна група звернулася до теплопостачальників, там підписали мирову із мешканцями та пообіцяли увімкнути опалення будинку. Жителі запевнили, що замовлять у приватної фірми модернізацію теплопункту зі встановленням лічильника тепла. А ще пообіцяли виплачувати борг у розстрочку за тарифом втридорога. Кажуть, іде зима, без тепла не прожити. Тариф на тепловоду в Україні в залежності від регіону та компанії-постачальника складає від 20 до 60. 53 гривень за кубометр. Найвищий він у Дніпрі, Хмельницькому та Сумах. Станом на кінець жовтня українці заборгували за постачання теплової енергії та гарячої води близько 19 мільярдів гривень. Оксана Тупальська, Олег Невідомський, новини, телеканал «Інтер». Використання ще двох препаратів для лікування COVID-19 схвалив регулятор ЄС. Це Ронапрев і Регкірона. Препаратами на основі моноклональних антитіл лікуватимуть дорослих та дітей віком від 12 років, чия вага перевищує 40 кіло. Водночас Ронапрев рекомендують хворим, які не потребують кисневої підтримки, а натомість Регкірона призначений для пацієнтів із ризиком важкого перебігу хвороби. У шотландському Глазго закінчується міжнародна кліматична конференція. І хоча остаточних результатів зустрічі ще не оприлюднили, вже очевидно, епохальних рішень на ній не ухвалили. Чи вдасться зупинити глобальне потепління ще цього століття, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Ця сирена сигналізує абсолютний провал кліматичного саміту в Глазго. Екоактивісти до останнього сподівалися, що вмикати її не доведеться. Але дива не сталося. Люсту потрібна зовсім інша швидкість, інший спосіб мислення. Ми мусимо перейти до чогось на зразок мобілізації в часи Другої світової. Припиніть задовольняти інтереси лобістів викопного палива, яких так багато на конференції, та почніть робити усе можливе, щоб вирішити кліматичну кризу. Протести кліматичних груп у Глазго не стихають. Навпаки, стають ще сміливішими. Минулої ночі активісти спустили шини ще на кількох позашляховиках. А власникам залишили листівки на склі про порушення клімату за викид вуглецю. Це завершальний день двотижневої конференції ООН. Світ чекає кінцевого документа щодо глобального плану боротьби з кліматичними змінами. Зазвичай в останній день зустрічі в кожній кімнаті сидять перемовники за круглими столами. Вони знову і знову перечитують документи на екранах, не пропускаючи жодного рядка, жодного слова. Часто це триває цілу ніч, щоб досягти хоча б якогось компромісу в цих текстах. 197 делегацій із кожного куточку світу. І кожна зі своїми проблемами та вимогами. Кліматичні експерти підрахували, якщо зважати не на заяви світових лідерів, а на реальні плани урядів, стримати глобальне потепління не вдасться. До кінця століття атмосфера нагріється на 2,7 градуса замість 1,5. А це призведе до ще небезпечніших кліматичних змін. Ми залишаємося на шляху до катастрофічного підняття температури вище 2 градусів Цельсія. Отже, потребуємо швидкого тривалого скорочення викидів парникових газів. Обіцянки, які чуємо в Глазго, обнадійливі, але їх абсолютно недостатньо. Значного прогресу на конференції таки досягли. Це і заборона вирубування лісів, і плани багатьох країн відмовлятися від вугілля, і скорочення викидів метану. Але залишається чимало держав, які у найближчі роки не готові йти на жертви заради клімату. І це не лише Китай, Росія чи Саудівська Аравія, які залежні від викопного палива, але й Сполучені Штати та Австралія. За підсумками саміту в Глазго, країни закликають до кінця наступного року підготувати ще радикальніші плани зі скорочення викидів парникових газів. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». SpaceX випустила нову тарілку для приймання сигналу супутникового інтернету Starlink. Це версія другого покоління. Вона квадратна за формою і компактніша, а важить 4 кіло, майже вдвічі менше за попередню модель, і здатна одночасно передавати дані через 3 канали на 3 різні пристрої без перевантаження мережі.
зможе безперебійно працювати за температур від мінус 30 до плюс 50 градусів за Цельсієм. Єдиний недолік – відсутність будованого в неї роз'єму LAN, тобто доведеться купити спеціальний адаптер. Коштує нова модель близько $500 000. За задумом Ілона Маска, загалом на навколоземну орбіту планують вивести 30 тисяч супутників Starlink. Мета – забезпечити доступ до інтернету у будь-якій точці планети. Це всі повідомлення випуску. Рівно о 8:00 мої колеги підіб'ють остаточні підсумки дня. Я прощаюся. На все добре.